Мене звуть Новак Богдан, один з членів робочої групи Євромайдану, Донецького Євромайдану. Богдан, що планується на вихідні? Цю суботу планується виставка хендмейдерів з 10 по 2 годину. В суботу буде відбуватися ця виставка. Люди приїдуть, привезуть столи, викладуть свої речі, які вони роблять своїми руками. Буде невеличка виставка картин. Тобто десь анонсується не більше 5 майстрів, люди, які змогли зібратися в дуже короткий строк. Вони покажуть те, що вони виробляють, по-перше. По-друге, з ними можна було поспілкуватися і дізнатися їх позицію цікаву щодо того, що просто звичайні люди, які, в принципі, не мають, не те, що до політики не мають нічого, нічого з політикою не мають нічого спільного. Навіщо вони взагалі... Робляться. Бути тут у нас на Євромайдані. Так, а воскресенье? В неділю планується на 12 годину всеукраїнська акція протесту щодо прийнятих, так би мовити, рукоблудних цих законів в Верховній Раді. І на вечір у нас буде форум щодо цей день, що відбудеться церковне свято православне. Буде невеличка лекція. А хода буде? Тому що багато спрашують, буде ли хода? Не буде ходи. Не буде ходи? Не буде ходи. Так. Понятно. Хода планируется на День Соборности, на 22 сечня. То есть на данный момент это все мероприятия на выходные. Так, Евромайдан. Спасибо.